12:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Судове засідання із розгляду справи екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва перенесли на 5 серпня. Сьогодні стало відомо, що у підозрюваного екс-посадовця новий адвокат. Він клопотав про перенесення засідання, аби ознайомитись з усіма матеріалами справи. Суд клопотання задовольнив. Рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Скласти судовий розгляд на іншу дату. Наступна дата – це 5 серпня, 11 година. На даний час засідання оголошується відкладним. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня минулого року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Чоловік травмувався у дорожньо-транспортній пригоді у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, аварія сталася вчора близько 8 вечора на вулиці Західноукружна. Водій автівки в'їхав в електроопору. Чоловік травмувався. Його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. Справою займається слідчий. Рух транспорту у Хмельницькому обмежать на 4 дні. 14 червня з 20 години до 15 червня 14 години перекриють рух на перехресті вулиць Степана Бандери і проспект Миру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, на перехресті вулиць Бандери та проспект Миру рух обмежать також 22 червня з 20 години до 23 червня 14 години у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. Міжнародний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова триває у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління культури та туризму міської ради Артем Ромасюков. За його словами, протягом 4 днів на гостей та глядачів очікує фестиваль культур – Польщі, Литви, Туреччини, Вірменії, Грузії, Чилі та України. Також вечірки «Просто неба», фестивальна хода та гала-концерт. Завершить фест танцювальний перформанс, який відбудеться 16 червня. Команда Хмельницької області зайняла друге командне місце у відкритому всеукраїнському турнірі з олімпійського тхеквондо «Південна Пальміра», які відбулись в Одесі. У змаганнях взяли участь 540 спортсменів – це 40 команд зі всіх регіонів України, а також з Румунії, Латвії, Литви, Молдови та Грузії, розповідає президент Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо і хапкідо Сергій Чайка. В Одесі відбувся всеукраїнський відкритий турнір по тхеквондо ВТФ «Південна Пальміра». В змаганнях прийняли участь 540 спортсменів зі всіх регіонів України і, крім того, з Румунії, Молдови, Латвії, Литви і Грузії. Змагання ці рейтингові по... В цьому рейтингу вистраюються зміни до складу, до рейтингу збірної національної України серед кадетів і юніорів. Спортсмени Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді посіли на цьому змаганні друге командне місце. Ми вибрали 7 золотих медалей, багато срібла та бронзи. Змагання пройшли на високому рівні, змагання проходили на електронній системі ГЕН-2, це електронна система суддійства. За словами Сергія Чайки, зараз спортсмени готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться в Узбекистані в місті Ташкент. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!